В онлайн-інструменті «Вибори 2019», за кого голосувати, потрібно обрати розділ «Парламентські вибори». У ньому є три підрозділи. Перший – партії. Тут виборець може прочитати інформацію про конкретну політичну партію та її програму. Другий підрозділ – сфери політики. Виборець може ознайомитися з 20 сферами політики, за які відповідає парламент та уряд. І бачити, що його цікавить в конкретній сфері. От, наприклад, якщо ми бачимо війну, нас цікавить війна, то ми бачимо позиції партії щодо шляхів відсічі та стримування збройної агресії. І коли ми заходимо сюди, ми можемо подивитися, що пропонують нам партії у цій сфері. Серед сфер державної політики у цьому підрозділі – війна, оборона, зовнішня політика, президент і парламент, належне врядування, вибори і референдум, устрій та управління, правосуддя і справедливість, органи правопорядку, антикорупція, ведення бізнесу, економіка, енергетика, житлово-комунальна політика, інфраструктура і транспорт, аграрна політика та земля, екологія, охорона здоров'я, освіта і наука, соціальна політика, пенсії, міграційна політика, молодь і спорт, культура і туризм, права людини. Третій підрозділ – тест, проходячи який можна обирати свої позиції щодо різних сфер політики та дізнатися, програми яких партій найбільше з ними співпадають. Ми, наприклад, Україна – НАТО, будемо вступити в НАТО, розширити співпрацю з ЄС. І ось проклікавши і обираючи, що вам ближче, ми можемо потім ознайомитися з конкретними партіями, які це пропонують. За допомогою цього онлайн-інструмента члени громадської організації «Центр.UA» проаналізували програми політичних партій та з'ясували, чи є у них однакові позиції щодо розвитку сфер політики. Наприклад, визначили, що у 8 програмах політичних партій із 12 аналізованих однакові позиції щодо вступу України в НАТО. Партії «Сила і честь», «Українська стратегія Гройсмана», «Європейська солідарність», «Батьківщина», «Голос», «Громадянська позиція», «Свобода» та «Самопоміч» вважають стратегічною метою своєї діяльності набуття Україною членства у НАТО. Їхні програми сходяться в думці в тому, що Північно-Атлантичний альянс – це одна з запорук безпеки держави і шлях до колективного стримування російської загрози. Ірина Терлюк, Юрій Багрій. Новини.